Раз на рік власники земельних ділянок та квадратних метрів повинні платити податок за землю та на нерухомість у розмірі, що визначається і затверджується рішенням органу місцевого самоврядування. До прикладу, Мукачівська міська рада на 27-й сесії 1 червня 2017 року встановила ставку земельного податку у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки та ставку податку на нерухомість 0,1% до розміру мінімальної зарплати за квадратний метр площі будинку понад 500 квадратних метрів та квартири понад 300 квадратних метрів. Нам така форма приходить, ми платимо там один раз у рік. Буде пеня або щось таке, ми обично платимо зразу. Часне і регулярно. Що не платити? Я чула, що є ще раз така сума. Наприклад, того року не платила людина, і цього року заплатила двоє. Дають у скриньку, особливо, коли така погода. Буває, що й намокне. Деколи сам іду на логу, та сам забирав, бо знав, що вони пак пізніше заганяють. Я не чекав у держави, коли тобі буде носити. Ось такі квитанції отримують платники податків за землю та нерухомість. Але пеня нараховується лише у випадку, якщо людина підписала податкове повідомлення рішення. У податковому кодексі з 1 січня 2018 року написано, якщо вам це платіжне повідомлення рішення про сплату земельного податку, транспортного податку, податку на нерухомість не вручили особисто або заказним листом, що ви розписались, ви теж не несете відповідальності. Тобто ви потім, вам можуть прийти нарахувати податок, звичайно, 3 роки – це звичайне правило, 1095 днів, але нема штрафної санкції. Якщо з причини відсутності у базі платника чи його земельної ділянки або нерухомості не принесли повідомлення з річною сумою, яку необхідно сплатити протягом 60 днів, а це, як правило, липень, переживати не варто, адже у законі відповідальність за це не передбачена.